ефіри від футболмани. Розпочалися міські змагання з футболу, продовжується ФБР, та на фінішну пряму виходять благодійна футбольна акція для ЗСУ серед юнаків. Саме про ці теми ми сьогодні з вами поспілкуємось, тому донатимо, як завжди, для наших воїнів, зручно вмощуємось на крісло і дивимось футбольний тиждень. Почнемо з чемпіонату міста з футболу. Цьогоріч в даному турнірі беруть участь 6 футбольних колективів, які зіграють по системі всі з усіма. На минулому тижні відбулося 2 поєдинки в рамках першого туру в стартовій зустрічі ВМ-інтеграл Серестил-Буце з Олімпіком. Тут було аномально багато голів, як на матч великого футболу, при тому обидві команди постарались максимально викластися в результат. Але все ж більше майстерності в організаціях було в молодіжки інтегралу. Вони занесли аж 6 голів і лише 2 отримали навзаєм. Всі учасники команди працювали злагоджено і конкретно когось виділити важко, так як, не зважаючи на кількість забитих, автори у кожного голу були різні. Наступний матч пройшов між двома Нивами, вірніше, між прем'єр-Нивою U17 та VODU США Нива. А від зустрічі очікували гарячої конкуренції та цікавого поєдинку, але, на жаль, так не сталося. VODU США з перших хвилин почали контролювати гру та до фінального свистка зробили рахунок домінуючим 6-0. Така величезна перевага дає їм можливість після першого туру мати найкращий коефіцієнт забитих пропущених. Що ж до наступного туру, то у ньому будуть такі ігри. Прем'єр Нива схрестить Буце з ВМ Інтегралом, Олімпік позмагається з ВОДЮ США Нивою, а Темп проведе свій стартовий поєдинок з ДЮ США Бар. А зараз коротко розглянемо благодійну футбольну акцію серед юнаків 2013 року народження. У поточному турі прем'єр Нива 2014 розгромила ЗШ номер 20 11-1. Балкани у надцікавому батлі поступилися гнівані 20-13-3-5. Дубль прем'єр Нива 2013 року народження переміг гнівань 5-0 та поступився Ниві 20-13-0-8. І турнірна таблиця наразі виглядає наступним чином. Одноосібно лідерує прем'єр Нива 2013 року, друге та третє місця відповідно за Нивою та Темпом. У юнаків 9-10 років народження грали такі пари. Дубль Ниви 09 переграє своїх молодших колег 2-0. ФК Арена поступається Олімпіку з Вороновиці 0-3. Олімпік мінімально вигризає перемогу в Левів 2-1, а ті в свою чергу декласують Арену 7-3. І після поточних ігор турнірна таблиця виглядає ось так. Закриваємо випуск футбольною битвою районів. В неділю у межах турніру відбулося 2 матчі. Першими на зелений прямокутник виходили Нангу та ФК Вінниця. Академія провела чудову дуель та розгромила містян з рахунком 7-1. Але, звичайно, матчем туру був поєдинок між Хнупсом та Ареною. Кожна з команд боролася до останнього та дорожила кожним моментом, паралельно не забуваючи про реалізацію голів. За відведений час було забито аж 11 таких реалізації, і на дещицю майстернішими вийшли аренівці. Рахунок 5-6. І після 3 турів маємо 2 лідерів турнірної таблиці. Це Нангу та вищезгадана Арена. Наздоганяє їх ФК Вінниця.